Словосполучення «духовна музика» якнайкраще розкриває зміст фестивалю Пентікостія, адже означає це п'ятидесятниця, а головним змістом п'ятидесятниці є сходження Духа Святого, який і перевтілює звучання голосу на сакральний спів. У цьогорічному фестивалю, присвяченого 1025-й річниці хрещення Русі, було символічне місце проведення – комплекс «Мистецький арсенал», який означає не лише один з найпрестижніших концертних майданчиків України, а й ті безсмертні здобутки церковного хорового мистецтва, які й складають справжній арсенал нашої культурної спадщини. До зали зібралося чимало слухачів, але на одного з них учасники фестивалю чекали з особливим почуттям. Фінальний гала-концерт відкрив блаженніший митрополит Володимир. Предстоятель побажав організаторам та учасникам Божого благословення на ниві прославлення Господа. Поруч із блаженнішим митрополитом слухалася в звучанні музики і спеціальний гість Пентікостії, герой України Ніна Матвієнко. Ще один живий національний скарб духовності. Організатори подбали, щоб високих гостей було чим здивувати. Лише уявіть собі, оркестр Запорізької... Ні, зовсім не філармонії. Єпархії. А як зворушила зал народна болгарська пісня у виконанні дитячого архієрейського хору Вінницького кафедрального Спасо-Преображенського собору. До речі, саме цей колектив отримав гран-прі Пентікостії. І в цьому величезна заслуга його керівника, диригента Наталії Кременюк, яка не лише є блискучим музикантом, а й допомагає дітям з малих літ навчатися прославляти Бога в храмі. Дело в том, что это верующие детки, они знают, ради чего они поют, вот, они очень любят это, вот, и мы хотим жизнь посвятить этому, вот, я их учу этому с самого детства, любить церковное пение. Що ж є головним для дітей, які беруть участь в творчому житті цього унікального хорового колективу? Прославити Бога, спастися. Господи Ісусе, Христе, Сині Божий. Головною відмінністю Пентікостії від великої кількості інших фестивалів є те, що його учасники – це не державні, філармонійні або концертні колективи, а саме церковно-приходські. Проте рівень виконання в усіх був надзвичайно високим, тому й журі очолив справжній професіонал. Регент з понад 20-річним стажем, професор, заслужений діяч мистецтв України, керівник хору Свято-Троїцького Іонинського монастиря, протодиякон Дмитрій Болгарський. Від того, як співає хор, залежить молитва храму. Тому на першому місці у нас якраз і був критерій на молитовність. І приємно, що колективи показали високий рівень. Україна вам завжди, вона славиться пісенними традиціями і своєю хоровою культурою. Цьогорічна Пентікостія відлунала, а парафіяльні колективи роз'їхались по своїх храмах звершувати на свято П'ятидесятниці головне їхнє призначення – прославляти Бога, Трійцю єдиносущну і нероздільну, і робити це на найвищому рівні, розкриваючи для молитви людські серця.